Отже, сьогодні знову говоримо про лексику. Зокрема, поговоримо про те, на які групи поділяють слова української мови за походженням. Повторімо також основні правила написання слів іншомовного походження. Ми вже говорили з вами про те, що словник української мови не завжди був такий, яким є сьогодні. А лексика взагалі найдинамічніша система мови. Зрозуміло, що впродовж багатовікової історії нашої мови щось з'являлося нове, щось відходило у минуле. І ви знаєте також про те, що українська мова має давню історію. Вона належить до слов'янської групи індоєвропейської родини мов. Тож у нашій лексиці відбито різні етапи генезису української мови. Зокрема, є шар лексики спільний або дуже подібний для всіх індоєвропейських мов. Це такі слова, як мати, брат, вовк, мед, вести, довгий тощо. Є такі слова, які виникли на основі індоєвропейських коренів у праслов'янську епоху, зокрема, онук, отець, вухо, звір, береза і багато інших. Ці слова разом із власне українськими, які виникли тоді, коли формувався український народ, це такі слова, як батьківщина, баритися, малеча, кремезний, чарівний, ось, власне, ці слова становлять питому українську лексику. Водночас із давніх давен відбувалося запозичення в українську мову з інших мов – слов'янських і неслов'янських. Це пов'язано із контактами мешканців наших земель, із іншими племенами, іншими народами. Дуже давній шар запозичень в українській мові складають церковнослов'янізми. І почали поширюватися вони в нашій мові з утвердженням християнства як державної релігії. Ознаками церковнослов'янізмів, зокрема, є буквосполуки «ра» – «жді», наприклад, «раб» – «вождь», або суфікси «знь» – «приязнь», суфікс «тель» – «мислитель», суфікс «ай» – «глашатай», або суфікси «ящ» – «роботящий». Так само можна упізнати церковнослов'янізм за префіксами, зокрема, префіксом «воз» – «воздаяння», «пред» – «предтеча», «со» – «соратник». Цим словам властиві складні основи, де перша частинка – це слова «благо», «бого», «добро», «злорадо» тощо. Церковнослов'янізми і в сучасній мові використовуються зі стилістичною метою для досягнення ефекту урочистості, піднесеності, для посилення загальнолюдського звучання. Звернімо увагу на приклад із Тараса Шевченка: «А всім нам вкупі на землі єдиномислє подай і братолюбіє пошли». От слова «єдиномислє» та «братолюбіє» – це церковнослов'янізми. Або в Лесі Українки: «Благословенне слово, що гартує». Слово «благословенне» є церковнослов'янізмом, і його показником є перша частинка «благо», а також наголошений суфікс «енн». Утім, нікому не спаде на думку вважати церковнослов'янську лексику іншомовною, тому що ці слова добре адаптовані українською мовою, ми розуміємо їхні значення навіть без контексту, вони мають цілу низку споріднених слів. З іншого боку, є і такі слова, які зберігають ознаки своєї іншомовності. Мовці їх сприймають як чужорідні елементи. І от, власне, про ці слова ми будемо говорити, що вони є іншомовними, і правопис цих слів ми сьогодні пригадуватимемо. В українському словнику чимало таких іншомовних слів, які мають і давнє походження, і сучасне. Ви знаєте чимало грецизмів в українській мові, зокрема, дуже багато термінів, назв галузей знань. Це слова з відомими вам частинами – логія, графія, грама, тека. Наприклад, біологія, лексикологія, кардіологія, географія, фонограма, бібліотека – оце все запозичення з грецької мови. Багато запозичень із давніх часів – запозичення з латини. Їх можна упізнати за кінцевими звукосполуками – ум, ус, ція, тер, енд, ура. Наприклад, колоквіум, радіус, інспекція, директор, акцент, процедура – це слова, запозичені з латини. Давніми запозиченнями, і які лишаються іншомовними за сприйняттям мовців, це слова, запозичені з тюркських мов. Це зрозуміло, оскільки мешканці українських земель дуже впродовж тривалого часу завжди фактично контактували із кочовиками степу, які переважно були тюркськомовними. Це такі слова, як алича, барабан, базар, баклажан, баштан, балик, кавун, ізюм, парча. Зверніть увагу на ознаки цих слів. Помітно, що у багатьох словах вже
вживається той самий голосний, як барабан, баклажан. А це ознака слів, які походять зі східних мов. Або, наприклад, закінчення на ча, алича, парча. Багато запозичень із сучасних європейських мов – англійської, французької, німецької, італійської. І ви, звичайно, найбільше можете пригадати слів, запозичених з англійської мови. Це зрозуміло, тому що це найпотужніша міжнародна мова. Різноманітні слова на «інг» – «інг», «смокінг», «мітинг», «клірінг», «кастинг», «пресинг», «дайвінг», «парламент», «менеджмент» з закінченням «end» і «футбол», «баскетбол» – це все слова, запозичені з англійської мови. З німецької мови, наприклад, «офіцер», «штаб». З французької мови слова пов'язані з модою, з красою. Ажур, салон, ательє, парфумерія, гардероб. Італійська пов'язані із музичним мистецтвом, арія, опера, тенор. З фінської – пельмені і сьомга. Із голландської пов'язані з розвитком флоту – це флот, каюта. Запозиченням з різних мов властиві свої ознаки. Однак за шкільною програмою ви їх не розглядаєте окремо, а говорите лише про загальні ознаки іншомовних слів. Цих ознак чимало, і ясна річ, тримати в пам'яті їх треба напружуючись. Вигадливі школярі вигадали, як можна об'єднати у двох словах усі ознаки іншомовних слів. Зверніть увагу на ці слова. Ефіоп – абісинець. Власне, тут сконцентровано усі ознаки іншомовних слів, чи майже всі. Зверніть увагу, початкове «е» та початкове «а» – це ознака іншомовних слів. Українські слова на цій голосні не починаються. Цікаво, що із початковим «а» є лише кілька службових слів – сполучник «а», «але». Іншою ознакою іншомовних слів є літера «ф» або звук «ф». Це пізнє запозичення української мови і яскрава ознака іншомовного слова. Так само ознакою іншомовного слова є поєднання двох голосних, збіг голосних і о. Ознакою іншомовного слова є поєднання сполука голосних і о. Таке поєднання звуків не властиве для українських слів, і ми будемо говорити, що від нього відштовхуючись є кілька законів милозвучності, щоб уникати збігу голосних, які не властиві українській мові. Із тих ознак, які тут непомітні, це незручні для вимови збіги приголосних, наприклад, отой «інг» або «інг», «енд» тощо. А тепер розгляньмо, які ж правила допомагають писати слова іншомовного походження, не роблячи помилок. Цих правил є кілька. По-перше, вони стосуються написання літер на позначення голосних «и», «і», «ї», а також літери «у». Окремо розглядають правила вживання знака м'якшення в словах іншомовного походження, вживання апострофа та подвоєння у словах іншомовного походження. Отже, спершу розглянемо, коли в словах іншомовного походження пишемо літеру «и». Ви, безперечно, знаєте про це правило зі шкільної лави. Це так зване правило дев'ятки. Отже, літеру «и» пишемо після дев'ятьох приголосних, які запам'ятовуємо за безглуздою фразою «де ти з'їси цю чашу жиру», отже «д, т, з, с, ц, ч, ш, ж, р», якщо далі йде приголосний, зверніть увагу, диплом пишемо після «д, и», тому що далі йде приголосний, титул, зигзаг, система, цифра, чипси, зверніть увагу на це слово, майже на кожному пакетику із цим продуктом є помилка. Ширма, режим, риф – усі ці слова пишуться з «и» за правилом дев'ятки після дев'ятьох літер перед наступним приголосним. «И» також пишеться у географічних назвах на «ида», «ика» – Атлантида, Африка, Флорида, Балтика. Зверніть увагу на вживання літери «и» після шиплячих у власних назвах – Вашингтон, Чикаго. Звертаю вашу увагу на ці слова тому, що ще років 50 правопис рекомендував писати ці слова із літерою «і». Тому в бібліотеках і зараз зберігаються книжки, де ці слова пишуться з літерою «і», щоб у вас не було незрозуміння і збентеження. Правопис змінюється, в нього вносять корективи, намагаються зробити його більш універсальним. Отже, на ці слова поширено правило дев'ятки, бо літери «ш» і «ч» шиплячі, вони належать до дев'ятьох літер правила, згаданого правила.
Літера И також пишеться у географічних назвах із буквосполукою Ри – Крит, Мавританія, Рим, Париж. І в деяких інших власних назвах після літер Д, Т, С, С, відповідно, на них теж поширилося правило дев'ятки. Зверніть увагу, Аргентина і похідні аргентинські, аргентинець, Ватикан, Сардинія, Сирія, Сицилія, Тибет пишуть із літерою И. Літеру І вживаємо в іншомовних словах на початку слова. Ідея, Індія, інверсія, Іліада. Зверніть увагу, що якщо слово має першу частинку, це складне слово, або має префікс, літера І на початку кореня зберігається, староіндійський дезінформація. Літеру І також пишемо наприкінці незмінюваних іншомовних слів на кшталт колібрі, кольрабі, поні, шасі. Літеру І пишемо в усіх випадках після літер, що не належать до правила дев'ятки, тобто ті, які не фігурують у фразі «де ти з'їси цю чашу жиру». Зверніть увагу, біологічний, в обох випадках вживаємо «і», тому що ні літера «б», ні літера «г» до правила дев'ятки не належить. Так само хімік, так само вітамін. Складність у тому, що це правило має цілу низку, якщо не сказати багато, винятків. Бо за традицією дуже в багатьох словах навіть після цих літер ми маємо писати «и». Що ж це за слова? Розгляньмо їх. За традиційною вимовою пишемо «и» у словах «бурмистер», але зверніть увагу «бургомістер». Сучасний словник подає і варіант «бургомистер», і так, але «бурмистер» тільки з «и». «Вимпел», «єхидна», «спирт», «химера», «кипарис», «гиря», «графин», «миля», «лимон». Ви бачите, що після літер, які не фігурують у правилі дев'ятки, ми все одно пишемо «и». «И» дуже часто пишеться у запозиченнях зі східних мов, що пов'язано із специфікою цих мов, де приголосні тверді – лиман, киргиз, кинджал. Так само «И» вживаємо переважно у словах церковного вжитку. Зверніть увагу – диякон, єпископ, митрополит, християнство. Ну, а за правилом пишемо «І» після літер, що належить до правила дев'ятки, якщо далі йде голосний. А зверніть увагу, діадема, тіара, соціальний, після літер правила дев'ятки, Д, Т, С пишемо І, тому що далі йде голосний. Так само суспензія, агресія. Літеру І пишемо також у багатьох власних назвах, не дотримуючись правила дев'ятки. Зверніть увагу, Сідней. Після літери С за правилом дев'ятки ми мали би писати И, але це власна назва, і ми пишемо традиційно. Грім, Росіні, Ніл, Одіссей тощо. Треба пам'ятати, що часом належність слова до загальних назв або до власних є вирішальною. Скажімо, прізвище вченого винахідника Дізель пишемо з «і», тому що це власна назва. Коли ж йдеться про його винахід, загальну назву – Дизель, ми будемо писати з літерою «и». Запам'ятайте цей приклад. Отже, вирішальне значення має належність слова або до групи загальних назв, або до групи власних назв. Отже, ми розглянули випадки, коли в словах іншомовного походження після приголосних ми пишемо голосний «и» або «і». А коли ж пишемо літеру «і»? Ви пам'ятаєте про це. Це відбувається в позиції після голосної. Зверніть увагу на приклади. Мозаїка, руїна, Енеїда, Каїр. Після голосного вживаємо «і». Чому, власне, це правило викликає труднощі в написанні? Уся причина у російськомовному оточенні, в якому ми перебуваємо. Справа в тім, що у мові російській передавання цих голосних на позначення голосного в іншомовних словах позначається одна літера, використовується одна літера, літера «і». А в українській мові можливі три – «и», «і», «ї». Якщо ви порівняєте, як звучить слово і як ми пишемо його російською, і як передаємо ті самі звукосполуки українською, то виникають розбіжності. Власне, через те і виникла потреба врегулювати це написання. Ну, а тепер зверніть увагу на вживання літери «у». Тут так само треба порівнювати написання українських слів, власне,
іншомовних слів українською мовою і іншомовних слів російською мовою, бо тут є незбіги, невідповідності. Отже, українською мовою записуємо запозичення з французької мови з літерою «У» – брошура, журі, парашут, парфума, парфумерія. Окреме правило регулює вживання знака м'якшення в словах іншомовного походження. Ви знаєте, що ця літера має спеціальне призначення – позначати м'якість попереднього приголосного. Власне, ми вживаємо її в словах іншомовного походження подібно до того, як пишемо в українських словах. А саме, після літер, які трапляються у фразі «де ти з'їси цілини», на позначення м'якого приголосного. Зверніть увагу, якщо приголосний м'який, ми м'якість позначаємо знаком м'якшення «магістраль», «фільм». Якщо приголосний твердий, знак м'якшення не пишемо. Бал – залп. Знак м'якшення також уживаємо після згаданих приголосних, якщо вони м'які, перед наступними йотованими – я, ю, є, ї, а також буквосполуку «йо». Зверніть увагу – ательє, консьєрж, бульйон, мільйон. Якщо ж роздільної вимови не чуємо, то тоді знак м'якшення не вживаємо і пишемо відповідно сполуки приголосного та букви на позначення голосного – ілюзія, нюанс, тюль, дюна. Про апостроф у словах іншомовного походження потрібно пригадати те, що він пишеться після будь-яких твердих приголосних, зокрема, літер на позначення звуків в буповому «ф», «гкх», «жчш», «р», перед «я», «ю», «є», «ї» на позначення роздільної твердої вимови. Наприклад, «комп'ютер», «інтерв'ю», «прем'єр», «Монтескьє», «ружє», «к'янті», «кеш'ю». Якщо ж роздільної вимови немає, то тоді ми пишемо слова без апострофа, тобто поєднуємо приголосний із голосним. Бювет, кювет, бюро, фюзеляж. Апостроф у словах іншомовного походження, ви пам'ятаєте, може писатися також після префіксів на твердий приголосний, перед наступним йотованим, як у словах ад'ютант, ін'єкція, кон'юнктура, об'єкт. Певні особливості застосування в словах іншомовного походження має правило про подвоєні літери. У загальних назвах іншомовного походження приголосні в українській мові зазвичай не подвоюємо. Зверніть увагу. Бароко, гуни, лібретто, фіни, акумуляція, бравісимо, інтермеццо, стокато, піца – ці слова пишемо без подвоєння українською, на відміну від мови російської, де це подвоєння зберігається. Чим, власне, і зумовлюється велика кількість помилок? Складність також у тому, що це правило має деякі винятки. Їх досить істотна кількість, до двох десятків. Зверніть увагу на слова, які треба пам'ятати. Вони пишуться, хоча є загальними назвами, пишуться з подвоєннями. Брутто, мотто, нетто, дві букви «Т». Винятки із подвоєннями «Н». Ванна, бонна, мадонна, манна, панна, тонна. Із двома літерами «Р». Мірра. А також «Вілла», «Була», «Мула». Зверніть увагу, що такі слова, як ванна, панна, тонна, вілла, які змінюються на зразок українських слів іменників першої відміни, у родовому відмінку множини мають нульове закінчення. Так от у таких словах подвоєння зберігається. Ванна, але ван, панна, пан, мадонна, мадон. Подвоєння в цих іншомовних словах зберігається і за нульового закінчення. Подвоєні літери будемо писати також у тому випадку, якщо слово утворено з допомогою префікса і відбувається збіг кінцевого приголосного префікса та початкового приголосного основи чи кореня, власне. Зверніть увагу, сюрреалізм. Префікс «сюр» – корінь починається на «р». Випадковий збіг – так само, як в українських словах. Це, власне, подвоєння. Контрреволюція, ірреальні, інновація, імміграція. І треба пам'ятати про те, що у загальних назвах подвоєння пишеться традиційно, здебільшого зберігаючись. Голландія, Андора, Ніцца, Марокко, Грім, Руссо, Шиллер, Скотт пишемо з подвоєннями, бо ми зберігаємо особливості позначення цієї власної назви так, як у тій мові, звідки воно прийшло. І у похідних словах подвоєння так само буде зберігатися. Отже, Голландія і голландський, голландець, Роттердам, роттердамські, роттердамці, Яфа, Явський. У похідних словах подвоєння зберігаються. Зверніть увагу також на те, що
може мати вирішальне значення, належність слова до загальної назви чи до власної назви. Скажімо, прізвище вченого фізика Ватт, відповідно до правила написання подвоєнь у власних назвах, зберігає подвоєння. А якщо це слово застосовуємо як загальну назву для позначення одиниці вимірювання, будемо писати його без подвоєння. Отже, запам'ятайте, ват – прізвище з двома літерами Т, ват – одиниця вимірювання, загальна назва, без подвоєння. Але трапляються і винятки, як зі словом «Одіссей». Чи у випадку власної назви ми пишемо з подвоєнням і не дотримуючись правила дев'ятки, чи коли йдеться про мандри, коли це загальна назва «Одіссея», зберігається подвоєння і недотримання правила дев'ятки. Ви добре знаєте зі шкільної лави рекомендацію учителів, вчених-мовознавців про те, що, звісно, треба віддавати перевагу питомим українським словам. Але в сучасному глобалізованому світі уникнути запозичень неможливо. Водночас треба пам'ятати і про такі особливості. Коли запозичень стає надто багато, вони можуть підважувати навіть такі стійкі системи, як граматична. Наприклад, ви добре знаєте, що основним способом передавання ознаки в українській мові є прикметники. Водночас, в останнім часом побільшало запозичень з англійської мови, де ознаку позначають іменником. І поширення набувають такі складні іменники, як бізнес-освіта, медіапідтримка, піар-заходи, де перший іменник вживається на позначення ознаки другого іменника. Українські вчені-граматисти радять уникати таких вживань і все-таки віддавати перевагу звичним для нас словосполученням, де ознаку позначає прикметник. Тож, потрібно говорити не «бізнес-освіта», а «бізнесова освіта», не «медіапростір», а «медійний простір», не «піар-акція», а «піарівська акція», не «інтернет-сторінка», а «інтернетна сторінка». Пам'ятайте про це правило і користуйтесь своїми знаннями вміло. Також треба пам'ятати про те, що нові слова з'являються завжди для називання нових реалій. Якщо ж запозичене слово просто дублює те, що є в мові, яке належить до загальновживаних, то потреби в такому слові взагалі немає. Бездумне вживання таких дублетів призводить до витіснення питомих слів. Часом буває так, що одне запозичене слово протистоїть розгалуженому синонімічному рядові, до якого належить багато загальновживаних слів. Наприклад, останнім часом дуже надуживають словом «бліц». Чого тільки з тим «бліц» нема? І «бліц-опитування», і «бліц-коментар», і «бліц-диктанти», і «бліц-вікторини» тощо. Саме слово «бліц» відповідає українському значенню «короткий», «дуже короткий», «блискавичний», «миттєвий». І українською мовою ці самі значення можна передати цілою низкою синонімів. Тож, не варто надуживати такими словами, як «бліц-опитування». Краще говорити «коротке» або «блискавичне опитування». Інтерв'ю – коротке інтерв'ю, коротка нетривала зустріч, короткий стислий коментар, короткий диктант тощо. Треба також пам'ятати про те, що іншомовні слова, коли вони адаптуються на українському ґрунті, вони стають твірними для утворення нових слів за українськими моделями словотворчими і з використанням українських словотворчих засобів. І тоді виникають спільнокореневі слова, які дуже часто бувають паронімами, тобто словами близькими за написанням, але різними за значенням. Як, наприклад, нові слова, утворені від слова «ефект». Ефективний і ефектний. Аби правильно користуватися цими словами, треба тонко відчувати їхні значення і не припускатися помилки. Крім того, треба завжди пам'ятати, що інколи складно збагнути значення іншомовного слова за його формою. Ми її не відчуваємо. І тоді трапляються такі тавтологічні звороти, як «вільна вакансія», а слово «вакансія» означає «вільне», або «пам'ятний сувенір», слово «сувенір» і означає подарунок на пам'ять. І такий хід цього сезону, як перший пріоритет. Пріоритет буває тільки один, перший. А
цьогорічним студентам, абітурієнтам пропонували визначитися із першим пріоритетом, другим пріоритетом, третім пріоритетом тощо. Це є хибне вживання, яке руйнує лексичну, граматичну систему української мови, і краще таких вживань уникати. Я думаю, сьогоднішній матеріал вас переконав у тому, що із іншомовними словами досить клопоту та мороки. Розгляньмо тести, які можуть бути запропоновані вам під час іспиту. Отже, подвоєння відбувається в усіх зазначених випадках. Зверніть увагу, у цьому тесті поєднано українські слова та іншомовні. Якісь із них мають подвоєння, якісь – ні. Колективне рішення. Ось якраз такий приклад. Колективне слово іншомовне, і тут подвоєння, оскільки це загальна назва, не відбувається. А рішення – слово українське з подвоєнням через те, що м'який приголосний опиняється в позиції між двома голосними. Колегіальний орган. Тут подвоєння не відбувається. Це іншомовне слово. Тінистими алеями поговорити з Алою про хобі. Власна назва Алою має подвоєння, а загальні слова алеями та хобі, зверніть увагу на це слово, подвоєнь немає. Читаючи Іліаду, вальтерскотівські традиції. Вальтерскотівський похідний від Скот – прізвище власної назви, тож подвоєння зберігається. У слові Іліада подвоєння немає, хоча це і власна назва. Роттердамський порт не має розкішних віл. Роттердамський похідний від Роттердам, подвоєння зберігається. Слово віл – це вілла, а в родовому відмінку множини подвоєння зберігається, тож ця відповідь є правильною. І барокова поезія «Рецепт приготування піци» – тут українське слово «приготування» із подовженням, а барокова і піци подвоєння немає. І ще один тест, у якому потрібно пам'ятати про винятки із правила про вживання літери «і». Зверніть увагу, літеру «і» на місці пропуску треба писати в слові «шпинат» – виняток, «графин» – виняток, «єпископ» – виняток. І слово «дезінфекція», яке є префіксальним, утворене за допомогою префікса, корінь пишемо без зміни з початковим «і». Отже, правильна відповідь у цьому тесті – «в». Ну, а тепер повторімо матеріал сьогоднішнього уроку стисло. Українську лексику за походженням поділяють на питому та запозичену. Питома – це лексика, яка формувалася відповідно до генези української мови, охоплюючи індоєвропейський період, праслав'янський період і період формування українського етносу. Запозичена лексика – це давні запозичення, які прийшли до нашої мови від найдавніших часів, і, власне, іншомовні слова. Запозичена лексика не сприймається мовцями як чужорідна, до неї не застосовуємо особливих правил написання слів іншомовного походження. Водночас іншомовні слова зберігають ознаки тих мов, з яких прийшли, і до них застосовуємо спеціальні правила. Ознаки слів іншомовного походження сконцентровані у двох назвах – ефіоп, абісинець. Це, зокрема, початкові «е», «а», це вживання літери «ф», а також сполука голосних «і», «о». Окремі правила написання слів іншомовного походження регулюють написання літер «и», «і», «ї». Отже, літеру «и» пишемо після дев'ятьох літер, так зване правило дев'ятки, «д», «т», «з», «с», «ц», «ч», «ш», «ж», «р», перед наступним приголосним – диплом. Літеру «и» також пишемо у географічних назвах на «и» да «ика», у географічних назвах після шиплячих та «це» – «Вашингтон», у географічних назвах із буквосполуку «ри» – «крит», «рим», а також у географічних назвах після літер «д», «т», «с», «ц» відповідно до традиційної вимови та за правилом дев'ятки – «Аргентина», «Ватикан», «Сардинія». Літеру «і» в словах іншомовного походження пишемо на початку слова «індія», «ідея», після приголосних у кінці невідмінюваних слів «колібрі», «поні», у всіх випадках після літер, що не належать до правила дев'ятки – біологічний, хімік. Щоправда, пам'ятаємо, що це правило має чимало винятків. А саме, за традиційною вимовою пишемо «и» у словах «спирт», «гиря», «графин», у словах, запозичених зі східних мов – «лиман», «киргиз», «кінжал», у словах церковного вжитку – «диякон», «єпископ», «митрополит». Літеру «і» пишемо після літер з правила дев'ятки, якщо далі вживаються голосні чиї – діадема, агресія.
у власних назвах «Сідней», «Грім», «Одіссей». І пам'ятаємо про те, що загальні та власні назви можуть розрізнятися в написанні літери «И» чи «І». Власна назва з «І» – «Дізель», загальна назва з «И» – «Дизель». Літеру «І» пишемо після голосної – «Мозаїка», «Руїна». Пам'ятаємо, що літеру «У» пишемо у словах, запозичених з французької – «Брошура», «Журі», «Парашут», «Парфуми», «Парфумерія». Щодо вживання знака м'якшення, орієнтуємося на вимову. Після літер «Д», «Т», «З», «С», «Л», «Н» відповідно до вимови знак м'якшення пишемо «магістраль», «фільм». І якщо немає м'якого приголосного, то не вживаємо і відповідної літери «бал», «залп». Знак м'якшення також уживаємо після згаданих літер перед «я», «ю», «є», «ї» букву сполукою «їо» за роздільної вимови «ательє», «бульйон». Якщо ж вимова злита, знак м'якшення не вживаємо. Ілюзія, нюанс. Про вживання апострофа в словах іншомовного походження треба пам'ятати, що його пишемо після будь-якого твердого приголосного перед йотованим на позначення роздільної вимови. Наприклад, інтерв'ю, прем'єр, кешю. Зверніть увагу, якщо вимова злита, апостроф не вживаємо. Бювет, бюро. Апостроф пишемо у словах іншомовного походження також після префіксів на твердий приголосний перед «я», «ю», «є», «ї». Ад'ютант, ін'єкція. Загальне правило уживання подвоєних літер у словах іншомовного походження стосується слів загальних назв та власних назв. Загальні назви пишемо здебільшого без подвоєння. Виняток становлять слова «брутто», «мотто», «нетто», «ванна», «бонна», «мадонна», «манна», «панна», «тонна», «міра», «вілла», «була», «мула». Подвоєння також пишемо у префіксальних словах, тобто тих, кінцевий приголосний префікса яких і початковий приголосний корення яких збігаються – сюрреалізм. Подвоєння зберігаємо у власних назвах – Голландія, Андора. Писатимемо дві літери також у словах похідних від власних назв – голландський, голландець. Зверніть увагу, що за правилом вживання подвоєнь можуть розрізнятися власні та загальні назви. Власна назва з двома літерами – ват, загальна назва з однією літерою – ват. Готуючись розв'язувати тести до сьогоднішнього уроку, повправляйтеся у доборі власних прикладів на кожне правило. Можете взяти анотацію до ліків або маркування якогось товару російською мовою і спробувати перекласти його українською, зауваживши, де будуть незбіги. Якщо ви так повправляєтеся, то безперечно впораєтеся з тренувальними тестами, запропонованими до сьогоднішнього уроку. Успіхів вам!